До вашої уваги ремонтантний сорт «Марістар». Сорт посаджений торік. Подивіться, одна другий рік, вже що він може видати. Ягода чудових смакових якостей. Урожайність взагалі. Це при тому, що цей участок не поливний, я вам зараз покажу. Тут земля під кущами аж потріскала. Дощу вже давно не було, ягода наливається, і от при цьому всьому нагрузка, ви бачите, що таке посадити хороший сорт і мати з нього добру віддачу.